Російські загарбники вручну мінують мости, траси та лісосмуги на Луганщині. Про це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. Окупанти використовують сучасні пластикові міни, на які не реагує металошукач. Також російські командири кидають уперед свої підрозділи, незважаючи на мінні поля. Після цього ними можуть іти далі наступні підрозділи. Натомість ЗСУ так чинити не можуть, адже для України важливий кожен солдат. Кожен метр української землі нашим силам оборони на Сході дається дуже важко, але все одно ЗСУ просуваються вперед. Росіяни обстрілюють населені пункти Донеччини вздовж всієї лінії фронту. Минулої доби під ударом були Вугледар та околиці, Очеретинська і Курахівська громади. Там ж, на щастя, обійшлося без жертв. Утім, у Бахмуті, де тривають жорстокі бої, загинуло двоє людей. Одна людина отримала поранення. Атака дронами 19 грудня була найбільшою з початку війни, повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Росіяни запустили близько 35 шахідів, наші оборонці знищили 30 із них. Також слід додати, що ворог став використовувати дрони меншого розміру. За словами Ігната, частину безпілотників вдається збивати ще на підступах на території Миколаївської та Одеської областей. Однак деяка їх кількість все ж таки проходить далі. Для цього росіяни використовують наземну, агентурну та космічну розвідку. Вони прокладають маршрути там, де, очевидно, є слабкі місця української ППО. Ну і дешеві мопеди виснажують нашу протиповітряну оборону. У Міноборони пояснили, що спокійна погода і ясне небо допомагають провести розвідку об'єктів удару. Але ні туман, ні мряка суттєво не впливають на плани росіян щодо атак. Для спостереження за успішністю ударів Росія використовує літак дальнього радіолокаційного виявлення. У нього є потужні радіолокаційні засоби, що сканують всю нашу територію України. За кілька сотень кілометрів до кордону України він може бачити практично усе, що відбувається в нашому небі.